Стартували змагання об 11 годині на центральному стадіоні. Перша естафета – біг. Учасники віком від 11 до 15 років долають дистанцію 60 метрів. Спортсмени старшої вікової групи біжать 400 метрів. 16-річна Катерина Кухарчук з 10 років займається спортом. Дівчина – чемпіонка України в юніорах з пауерліфтингу. Для мене в спорті це головна участь на яких змаганнях, а там, ну я не скажу, що є легко. Наступна естафета – метання м'яча. На майданчику 40 учасників. Кожний робить 3 спроби. Зараховують найкращий результат. 13-річна тернополянка Ліза Ільєнко метнула м'яч на 16 метрів. Це мій перший раз на змаганнях. Я вже бігала, метала м'яч, і зараз буду. Мій результат саме більше 16 метрів, і зараз буду йти ще стрибати в довжину. Я дуже задоволена цими змаганнями, бо вони корисні для здоров'я і для мене весело проводити тут час. Саме краще це з вадами слуху відметали дітки, які хлопчики мали 50 метрів по відстані. Це відносно хороший результат для участі в фінальних спартакіаді по Юросебе. Тут змагаються дітки нозології, як вади слуху, порушення зору, вади розмови фізичного розвитку, також вади ураження опорно-рухового апарату. Тренер Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру Ігор Тригуб дає настанови перед стартом естафети «Стрибки у довжину». Діти з вадами слуху, тому він спілкується з ними жестами. Привіз я сьогодні на змагання четверо своїх вихованців. Результатом я дуже задоволений. У нас є 2 перших, 2 других і, надіюся, буде ще 2 перших в кінці змагань, бо дівчатка дострибують. Особливо це тренування дуже багато роботи. Дуже. Треба багато пояснень, треба багато відпрацювань, багато стрибків і багато часу, щоб чогось добитися і чогось навчити. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.